Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Лілія Киселенко. Сьогодні ми їдемо за місто. Запрошуємо і вас в цю невеличку подорож. Ця місцевість називається Лозівок. Дуже красиво тут, так затишно. Бачимо, рибалки тут є, мабуть, влітку тут багато рибалок. Треба якось приїхати сюди навесні або влітку. Будинок лікаря або земська лікарня. Це 19 століття. Спроєктований дерев'яний будинок Владиславом Городецьким, київським архітектором. І із збережених дерев'яних будівель це остання будівля цього архітектора. Це був такий медичний комплекс. Тут були 10-місні палати, приймальне відділення, кабінет лікаря, відділення аптеки і кухня. Працював один лікар, два фельдшери та стільки ж повивальних бабок. На сьогоднішній день зберігся тільки один корпус з колоритним різьбленням і безліч елементів, що підкреслюють інтер'єр будівлі.